військової частини А-36-31 від 3.12.2018 номер 45 щодо нагородження військовослужбовців нагрудним знаком учасника АТО. Відповідно до наказу Міністерства оборони України від 11.03.13 номер 165 про відомче заохочування відзнаки Міністерства оборони України. Наказує нагородити нижчопоіменованих військовослужбовців нагрудним знаком учасник АТО. Старшого солдата Дмитриченка Дмитра Сергійовича. Солдата Чорного Віктора Васильовича. Солдата Цибака, солдата Глухого, старшого солдата Звизду, солдата Переверзіва, солдата Положака Ігоря Олександровича. Солдата Вітку Антона Валерійовича. Солдата Вінівчука Юрія Павловича. Старшого солдата Бабічука на Олегін. Прапорщика Яворського Анатолія Анатолійовича. Солдата Загребельного Сергія Миколайовича. Солдата Кравецького Володимира Анатолійовича. Старшого сержанта Василишина Дмитра Івановича. Хлопці поїдуть сюди на РЗЖ, теж там самі. Кроме того, привезли багато що поїсти. Спіральну машину. Йдуть качков надавати. Забити ще й тут. Ні, я не буду. Так, нагадую. Гололед так і лишився. Дозволу на виїзд ще не було. Так що зараз займаємося ремонтом техніку, ціла рама, побутові. Не забуваємо, що зима тільки прийшла, дрова ріжемо, коли. Під час всіх фундамент задач, будьте обережними, бо слизько, п'ять ночі впав. Це як же, не караульний, а патрульний, підскользнувся, впав. Я кажу, скоро буде в носочки тако на берці чекати, як буде 80 років, і ходити. Подивіться, як висок, висок, не банки. Так, закривайся. Дякую, вставай. Рівняйся. Трунко наказує під час виконання роботи, щоб без міри техніки так. Вільно. Командири підрозділів розвести свого складу. Олег, ты мне хочешь взвести? Не получится такого давчина. Ты на что не пятый вручную медаль? Аня, спыть! Аня, спыть! Кажу, треба было виконать, но только ты вот так и оттуда сидишь.